У червні цього року до управління Держпродспоживслужби надійшло звернення від полтавця, який стверджував, що вартість проїзду не відповідає встановленій. А в ході перевірки було зроблено витяг з єдиного державного реєстру судових рішень, з якого вбачається, що станом на сьогоднішній день зупинено дію рішень виконавчого комітету Полтавської міської ради про підвищення тарифів. Анна Борбочко розповіла, за ухвалою суду вартість проїзду в тролейбусі – 2 гривні. Це відео зняте 29 серпня. Фахівці Держпродспоживслужби приїхали передати Полтава Електроавтотранс акт перевірки тарифу. Тоді нашу знімальну групу не пропустили на територію комунального підприємства. Немає права перешкоджати журналістській діяльності. Це комунальний заклад. Наразі запитуйте з дозволу керівника підприємства. У нас ми не пропускали журналістів. Як це не пропускали? Ми разом з ними пропускали тільки спеціалісти з управління. А яка не маєте право перешкоджати журналістській діяльності? Дозволу у нас від керівництва не було. За коментарем ми звернулися до директора Полтава Електроавтотранс Євгенія Зайцева. 4 рази ми зверталися до приймальні. Зайцем. Немає Євгенія Геннадьовича. А його заступник? Ну, на даний момент теж немає. Анна Борбочко каже, акт перевірки тарифу передали у Полтава Електроавтотранс. Але від припису, саме на сьогоднішній день вони відмовились від отримання припису до акту перевірки, відмовились, і ми його направляємо згідно законодавства поштою. Ольга Гриненко, Лідія Риченко, Валерій Пашнін, Микола Янко, Полтавські телевізійні новини.